безвізовий режим із Євросоюзом для українських товарів починає діяти від сьогодні. Закон про це напередодні оприлюднили у віснику ЄС, що є офіційним виданням. Відтепер будь-який наш виробник може постачати свою продукцію до західних країн без обмежень і сплат. В уряді пообіцяли не запроваджувати експортних квот. Тобто торгувати з ЄС має право будь-яка компанія без спеціальних дозволів. Діятиме безмитний режим до 1 листопада цього року. Розраховують, що Україна заробить на цьому півмільярда євро.